Останнє питання, докторе Даліна. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми... Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скороченого НДЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місце. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там? Нормально. Нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Жить. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на зону. Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в дев'ятому секторі. Центральний! Показуй, що знайшов. Ось. Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій? Він не з зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном! Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти. Зв'язку.
Речет Південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На острів. Прийом! Кричет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я
Я зв'яжуся з Ферою. Кінець зв'язку.
Немає годин південного. Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Що тут, бляха, відбувалося?
Негода мертвий, як і решта вчених. Мертвий? Господи! Забирайся звідти, негайно! Не істери. Кажи, де зберігаються дані. Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там. Нагода! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий вихід новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Негода мертвий. Я Германів клієнт. Ну ні харасенькі у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай, но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити? Ну, нагадай. Йобана мах. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше. Йдеш за координатами, пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав? Сподіваюся, так. Подалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
сектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше, доєднайся до находи. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Упогодься. Буде вкрай недолуго.
дочекається. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Бляха. Хрін там. Так я знав. Казав же, валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки. Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні, але ж у тебе і каменюка незвичайна. Сканер, перевір сканер, хутко! Зарядився! Бляха, хрін там. Так я знав. Казав же, валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки. Thank you.
Не дочекається. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні, але ж у тебе і каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився! Бляха, хрін там. Так і знав. Казав же, валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
напердолим гранатами! Поставити сканер і звалювати звідси. Thank you.
Сатани, прикрийте! Нічкуюсь! Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловим. Та завжди ж нормально працював. Може, викид нам карти сплутав? Скоро дізнаємось.
Герман, лишилась остання точка. Мені немає куди повертатись. Відбій. Стоп,
Кінчай його і валимо ти. Хто такий? Я твій янгол-охоронець. Невже? Лови болт. Болт? Нахрін мені болт? Озирнись навколо. Твою ж. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене. Вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили. Чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся, із барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! У йоперний театр! Як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто. Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили. Чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся, із барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну, йоперний театр! Рахунки звести вирішив, так? Як же все це, курва, невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе... Всією малою це розгрібати будемо. А ти чого тут штани протираєш? Дуй взялися! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією варпою воювати. Слухай, а ти взагалі хто? Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зори. Потім, щоправда, заблукав. В житті. Так що довго зі мною не ходи. Погано закінчиш. Ти згадував варту. Хто це такі? Охорона Енді Чазу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце.
щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це. Про які сенсори ти згадував? Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті. О, краще не думати про це. А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий? Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай. А не можеш, не заважай. Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше збавиш. Трохи згодом, ага.
це допомоги. Підходь, поговоримо. Thank you.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться.
то таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого? Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був. Тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісне. Хіба прийшле когось, якщо пощастить? Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а? Що ти взагалі тут робиш? Я міг би тебе про те саме спитати, але не стану. Чим менше один про одного знаємо, тим менше іншим розповімо. Вловлюєш? Ну кажи, що там? Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми військ у групі нещодавно. Коси із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволодцих перебити. Хмурий віддячить. Добре, візьмусь. Що, дійсно? Мировитий мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай, добре? Ти б того не зволікав. Хмурий там явно не на курорті. Як ви бандитів пропустили? Як? От так. Намагалися з аномалії біля котельної артефакт дістати та проморгали. З кожним таке може бути, не дивися на мене. Краще Хмурому йди допоможи,